Друзі, усім привіт! З вами я, Роман Світошак. Сьогодні ми разом з вами маємо можливість поблукати на авторинку у місті Луцьк. Вмощуємося зручніше, ми розпочинаємо. Що відразу хочу сказати, усі автомобілі в кадр не попадуть. Сьогодні в нас відбірочка автомобілі до 7 тисяч доларів. Тому буде трошечки ось в такому форматі. Друзі, що відразу хочу сказати? Є дуже цікаво і хочу поділитися такою інформацією, як і порадити вам. Є дуже цікавий ресурс, називається DriveTop. Це українська спільнота водіїв, де можна створити свій аккаунт, зареєструвати усі свої автомобілі, постити та читати новини щодо експлуатації та обслуговування і, звичайно, ремонту. Друзі, по суті, це є аналог Drive 2. От хто користувався, той буде в курсі. До речі, є можливість перенесення свого профілю разом з усіма автомобілями та борт-журналами з Drive 2 на Drive Top. І це, до речі, робиться в декілька кліків. От. Тому переходимо за посиланням, реєструємося і, як кажуть, підтримуємо українське. Друзі, що відразу також хочу сказати. Якщо у вас складаються обставини, що вам потрібно придбати автомобіль, то є декілька варіантів, як це можна зробити. Звичайно, можна фізично його перевіряти, це обов'язково. Ну, але є, звичайно, ще такий інтернет-ресурс, який також дає можливість багато цікавого побачити. До речі, називається він Car Vertical. Внизу під відео, до речі, буде і в посиланні, і під відео буде прикріплений коментар. Значить, Car Vertical, друзі, дає можливість подивитися історію автомобіля. Звичайно, якщо цей автомобіль цю історію відвідував. Якщо автомобіль обслуговувався десь, скажімо, на гаражах, ну, по-простому, та, то, звичайно, дядько з гаражів, він не буде ходити і десь там відставити якісь відмітки. В принципі, це і нереально. Але все рівно це також є розуміння, що і як. Тому іноді є дуже багато цікавого, це можна подивитися, буває зразу пробіг, бачимо, якщо там коригувався, то він буде відкоригований. Звичайно, є також можливість побачити ДТП, якщо було. Тобто це є такий додатковий ресурс, який дає загальне розуміння. Звичайно, опиратися тільки на Car Vertical, якщо там все добре, це не можна. Це тільки розуміння початкове, далі, звичайно, потрібно перевіряти фізично. І скажу вам так, що якщо переходите, друзі, по посиланню, то мінус 20% буде на цей, на послугу. Тому користуємося, тому що це є ваша безпека. Друзі, загалом хочу сказати, що ринок Луцьк, насправді, це є дуже цікавий ринок. Чим він є цікавий? Тому що на ринку налічується близько 1500 автомобілів. Луцьк працює як в четвер, так і в неділю. Четвер більш активніший ринок, тобто швидше можна прийти і щось там придбати. В четвер буде, скажімо, веселіше по тому, що буде більша кількість, але буде зато більша активність із сторони інших покупців. Повірте, коли у вас за плечима також ходить команда, і то не одна, які підбирають автомобілі, воно, ну, цікаво це все впливає, тому потрібно це розуміти. Значить, дивлячись на ринок, можна зрозуміти одну просту річ, що купляючи автомобіль, максимум перевірки фізично, ви можете з собою взяти своїх друзів, хто в цьому розбирається, та майстрів, можна їхати на СТО, можна, звичайно, звернутися до нас, ми також надаємо послуга перевірка автомобіля перед купівлею. Звичайно, що приїхавши на ринок, можна замовити експерта, який з вами буде ходити по ринку, ну, але є певний ризик. Ризик є в тому, що можна прийти на ринок, потратити багато часу і нічого не придбати, бо нічого не сподобається, а може технічно бути щось хороше, але вам просто це не сподобається. Другий варіант може бути такий, що дійсно нічого цікавого не буде. Ви знаєте, мене часто запитують, Романе, от в мене такий-то бюджет, чи можна придбати автомобіль? Ви знаєте, я бачив за свій час, багато в нас було випадків, що людина, маючи 20 тисяч доларів, шукала, пригадую, Passat B8 в районі там 17-15 тисяч, і нічого не знайшла не тому, що не було таких автомобілів, їх вони були, але не сподобався колір.
І, в принципі, ну, я розумію, тому що людина хоче придбати автомобіль, то вона хоче придбати такий автомобіль, який буде подобатися. І чому? Тому що причини, до речі, є дві. Перша причина – гроші ви за це оплачуєте, і це немалу суму. Друга причина – вам їздити на цьому автомобілі. Тому пріоритетність є за вами. Як за замовником, пріоритетність є за вами. Задача наша є насправді дуже проста – перевірити цей автомобіль, який вам подобається. До речі, також до мене іноді є такі запитання. Роман, ви там по ринку і ваші фахівці ходять, щось буде цікаве, скажіть, я там куплю чи заплачу за перевірку. На жаль, без вас воно так не працює, тому що автомобіль, який перевіряє експерт, на це потрібно потратити годину-півтори години часу. Тобто потрібно почати з кузова і, як кажуть, з труби в трубу занирнути і винирнути, як кажуть, з іншої сторони. І на це потрібно час. І цей час потрібно тратити правильно. Його потрібно тратити не на якийсь там автомобіль, який потім, можливо, вам і не сподобається. Його потрібно тратити на автомобіль, який буде вам подобатися, а вже потім перевіряти. Оце є правильне, раціональне використання і часу, і ваших коштів. Що ще хочеться сказати, друзі? Хочу сказати, що на сьогоднішній день активність є невисока, тому автомобілі, хто собі планував купляти і вибирати час, коли це треба робити, то, звичайно, зараз це робити буде правильно, тому що все-таки ринок є пасивніший по продажах, продавці готові активніше торгуватися, відповідно, для того, щоб був хоч якийсь рух, тому зараз дуже-дуже цікавий період. Якщо ви щось собі підшукуєте, то, звичайно, ваш час настав. Друзі, другий варіант – можна знайти автомобіль через авторія. Якщо ви шукаєте автомобіль, він є більш такий, знаєте, як кажуть, спокійніший. Ви собі сидите спокійно вдома, відкрили авторія, чи РСТ, чи там, в крайньому OLX, тобто інтернет-ресурс. Знаходите дуже цікавий автомобіль, який вам подобається найбільше. От, скидаєте мені посилання, я даю підтвердження, скільки буде вартість по ціні. Ціна, до речі, міняється від локації. От, якщо все підходить, ви оплачуєте, і експерт виїжджає і оглядає автомобіль. Що оглядається на такому виїзді? На такому виїзді оглядається повністю все кузов, та лакофарбове покриття, це все перевіряється. Далі переходиться на мотор, це диміння, підтікання, супотіння, це те, що можна перевірити, стоячи біля автомобіля. Звичайно, перевіряється також в ході тест-драйву, це ходова, рульова, як працює тормозна система, як працює коробка щеплення, якщо механіка. І, звичайно, підключається комп'ютер. І це все-все можна, знаєте, як кажуть, складаючи пазли, зрозуміти, що і як із автомобілем. Чи взагалі він вартує далі уваги. Якщо автомобіль не вартує уваги, то ви, сидячи вдома, спокійно про це почули, і ви розумієте, що з одної сторони грошей шкода, що потратили гроші, автомобіль не взяли, а з іншої сторони ви не придбали трупа. Якщо це труп, я вже так утерірую зараз розмову. Тобто ви не придбали те, що не варто купляти. І тому тут є такі речі. Іноді буває, що з першого разу до мене звертається, Роман, потрібно подивитись автомобіль, і автомобіль в досить пристойному стані, до речі. Це також таки є, і це є такі реалії, що буває, що людина і все рівно не бере цей автомобіль, каже, а там ще царапина, я щось не готовий. Буває, що потрібно переглянути декілька автомобілів, щоб знайти щось хороше. Тому тут все відносно. Звичайно, що на ринку немає там всіх поганих автомобілів і всіх хороших. Ви знаєте, розділити хороші і погані автомобілі можна грубо на декілька категорій. Ну, я їх бачу, це коли автомобіль був в ДТП і там вже все. Та? Тобто ДТП було такого масштабу, що там, скажімо, врізана четвертинка автомобіля, чи там взагалі він відрізана, там задня чи передня частина, тобто ДТП, що неможливо вже справити все. Це є конструкція, порушена конструкція кузова, тобто тут взагалі не обговорюється. Але є автомобілі, які ціленькі по кузову, там щось дрібненьке може бути підфарбоване, там бешпаклівки, але автомобіль весь вже замучений, його життя закінчилось. І повірте, такий автомобіль також треба думати, чи варто його брати і платити за нього кошти, тому що, ну, моя це суб'єктивна думка, напишіть в коментарях, кожен, хто що думає,
Але моя суб'єктивна думка, що краще взяти в хорошому стані трішки дорожче, там на $500 дорожче, та? Навіть від цієї ціни середньої. Але ви розумієте, що ви берете автомобіль і ви вже його подальшому просто обслуговуєте. Та, звичайно, потрібно буде щось обслужити. Але не відразу їхати, купляючи, ну, придбавши автомобіль, їхати на сервіс і щось там, знаєте, як кажуть, вкладати і ремонтувати. Є, бували в нас випадки, коли ми оглядали автомобіль. Він-то, в принципі, цілий, там, по кузову, та, там, по ходовій, але є проблеми там з паливною. Ну, і мене запитують, Роман, що робити з цим? Ну, звичайно, рішення є завжди за вами, тому тут, як кажуть, ми відкриваємо інформацію, що і як, а кожен приймає рішення, як краще це робити. Я, звичайно, прихильник те, що я тільки що розповів. Я прихильник взяти автомобіль по максимум краще дорожче, але щоб потім вже по сервісах не сидіти. Чому? Пояснюю. Ви, це не є ваша робота. Ви приїдете додому і вам потрібно займатися якимись своїми справами. Їздити по сервісах, оце все ремонтувати, час тратити, ну, на це треба мати велике бажання. Тому краще при купівлі трішечки ціну вищу дати, але мати вже з цим спокій. Але кажу, тут кожного є своя думка, можливо, є якась правда ціни. Тут кожен вирішує індивідуально. Тому ось така інформація. Значить, дивіться, по ще також хотів відразу сказати декілька слів, які ж автомобілі продаються на автобазарах, як в принципі не тільки там по Луцьку, а в принципі на усіх автобазарах, які є, ну, я так думаю, на території України, мабуть, так навіть можна сказати. Усі автомобілі беушні. Це означає, що купляючи автомобіль, ви його перевіряєте дуже ретельно, але ви повинні розуміти, що цей автомобіль є беушний. Тому сьогодні ви перевірили там стан кузова, такі речі, все-все-все добре. Завтра, післязавтра, через тиждень ви повинні розуміти, що його потрібно обслуговувати. Може там, не знаю що там, загодіти підшипник, який сьогодні було все добре. Чи ще щось, чи термостат. Це взагалі не добре, коли термостат клине тоді. Відчуття дуже сумне, тому що кипить автомобіль. Ну, розуміємо, так? Тобто, тут потрібно розуміти, що беушний автомобіль – це є автомобіль, який вже пройшов якийсь кілометраж. Дуже часто, якщо на ринку брати, скажімо, в районі бюджет там, 7-15 тисяч доларів, тобто автомобіль там 5 чи 10-річний, всі ми розуміємо, що гарантійний термін вже вийшов. А якщо виходить гарантійний термін, то потрібно бути готовим до регулярного вкладання в автомобіль. Що це означає? Це означає, що будуть все рівно якісь розхідники, це означає, що потрібно буде все рівно доглядати автомобіль. Якщо ви знайдете автомобіль в хорошому стані доглянутий, тобто власник його доглядав і вкладав все вчасно, то ви потім унаслідуєте його роботу по-правильному і також будете це все робити. Тому машина, якщо ви вирішили її придбати, ви повинні розуміти, що це вже є певні витрати на автомобіль, тому завжди від собі тримайте ще деякі кошти на подальше його отримання. Не беріть саму вищу планку і не платіть ніколи по максимуму. Іноді буває, там, знаю, такі випадки є, що ще позичають. Тому тут є такий момент, на який треба собі по коштах розраховувати. Далі ви вже будете тоді себе вільніше почувати, коли у вас буде ще трішечки грошей залишиться. Були, до речі, в нас випадки, коли розрахунок був, пригадую, там щось в районі 9500. Що це в нас було? Згадую, яка це в нас була. Touran це в нас був, та. І на ринку знайшли за 8200. Як зараз пам'ятаю, досить класна машинка і реально гарно поторгувалися. І автомобіль забрали. Тобто реально автомобіль планували одну ціну, а по факту вийшло дешевше. От, звичайно, що це позитивно і, як кажуть, запас тут буде точно, тому що розрахунок був на зовсім іншу ціну. Але це ринок, це, кажу, нічого наперед знати неможливо. Ну що, друзі, ми підходимо до логічного завершення. Сьогодні трішки поблукали. Все-таки бюджетних автомобілів на ринку є, щось можна підбирати, кому що цікавить. Друзі, звертайтеся, чим зможемо, тим поможемо. Усім гарного дня чи вечора, коли ви дивитеся відео. Бережемося. Слава Україні, слава ЗСУ. Ми переможемо, друзі, і перемога близько.